п'ятницю є прекрасна традиція з Києва, з нашої святкової студії, переміщуватися, наприклад, в зовсім іншу країну, ну десь в Піднебесну, у Китай. Так, і можна сказати, що ми їдемо в майбутнє, тому що там зараз 16:50 приблизно, так сказати, що... Новини з майбутнього можуть нам розказати. Так, і сьогодні нам їх розкаже, як завжди, наш постійний кореспондент Олександр Ніколишин. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, вітаю вас. Радий бачити, радий чути, як завжди. Ми тебе також раді бачити. Чекали п'ятниці для того, щоб дізнатися, як справи у Китаї. І вже маємо до тебе перше запитання. Ми знаємо, що найважливішою подією цього тижня у Китаї була національна церемонія пам'яті жертв нанської різанини, що відбулася у понеділок. Розкажи детальніше нам, будь ласка, про цю подію і чому цей день настільки важливий для жителів Китаю. Ну, знаєте, цей день – це така одна з найсумніших дат у китайській історії, адже 13 грудня 1937 року японські війська захопили місто Нанкін. Це місто тоді було столицею Китаю. І впродовж наступних 40 днів вони убили понад 300 тисяч людей. Там були мирні жителі, там були беззбройні солдати. І ось ця подія, вона називається якраз Нанкінською різаниною. І це досі люди пам'ятають, досі людям болить. Це така рана, яка не зажила. І ось у 2014 році Державна Рада КНР спеціальною постановою внесла цей день в офіційний календар. І 14 грудня – це день пам'яті жертв Нанкінської різанини. Цього дня проводяться пам'ятні церемонії по всьому Китаю. Звісно, у Нанкіні також. І ось цього року відбулася церемонія в меморіальній залі жертв Нанкінської різанини. В ній взяли участь кілька тисяч людей. У всіх на ласканах одязі були білі квіти. Почався захід із хвилини мовчання. Потім військові поклали квіти до меморіалу. І з промовою виступила віце-прем'єрка Китаю Цю Чунлань. Вона, звісно, вшанувала пам'ять загиблих. А також, що важливо зазначити, вона сказала, що потрібно пам'ятати свою історію, але і дивитися в майбутнє. І в майбутньому, як і зараз, Китай повинен рухатися шляхом мирного розвитку. Олександре, також хочеться запитати, тому що ми знаємо, що в Китаї з'явився перший випадок захворювання штампом омікрон. Як це вплинуло на Китай і чи є, можливо, якісь певні можливості поширення цього вірусу? Так, цього тижня з'явився такий, зареєстрували перший випадок на території континентальної частини Китаю. Потім вже, до речі, і другий випадок також зафіксували. І хочу сказати, що ці два випадки, вони у двох різних містах, у місті Тяньцзінь та у місті Гуанчжоу, вони не пов'язані один з одним. І взагалі ці два міста, вони максимально віддалені одне від одного. Тяньцзінь – це північне місто, Гуанчжоу – це така південна точка континентальної частини Китаю. Обидва ці випадки – це випадки захворювання у людей, які повернулися за кордону. Тобто це не внутрішній спалах. Люди повернулися за кордону і десь там заразилися тим штамом. І взагалі в Китаї зараз діє таке правило, що всі, хто повертається за кордону, прилітають до Китаю за кордону, вони не можуть їхати відразу додому, вони повинні перебувати на ізоляції впродовж 3 тижнів. Тобто ця ізоляція, вона навіть не вдома, а у спеціально відведених готелях. Вони ні з ким не спілкуються, вони не можуть передати захворювання, якщо вони хворі, комусь іншому. І тому у зв'язку з цим немає якоїсь паніки, немає страху, що відбудеться масштабне поширення, тому що вже зараз навіть у цих випадках видно, що ніхто інший не захворів. Також надає оптимізму те, що все більше і більше людей вакцинуються. Загалом уже повний курс вакцинації з двох вакцин пройшло 1 мільярд і 100 мільйонів людей на населення Китаю, 1 мільярд і більше як 300 мільйонів людей. Тобто більша частина населення вже повністю вакцинована. І ще кілька слів. Китай також допомагає з вакцинацією іншим країнам світу. Кілька тижнів тому я розповідав, що Сі Цзіньпін анонсував, що надасть країнам Африки додатково 1 мільярд доз вакцини. Ось цього тижня стало відомо, що у Мозамбік поступив 1 мільйон доз вакцин. І також Китай ще запропонував надати
180 мільйонів доз вакцин 53 країнам Африки. Тобто, таким чином, ось Китай виконує свої обіцянки в цьому плані. Ну, це вражає, особливо кількість країн, яким допомагаєте. А слухай, ми також хотіли зачепити тему того, що штучний інтелект тепер це вже не те, що реальність, а й висунули ініціативу щодо стандартизації військового застосування його. З яким, ну, з чим це пов'язано взагалі і яка мета? Ось такою ініціативою виступив цього тижня надзвичайний та повноважний посол Китаю з питань роззброєння Лі Сун у Женеві. Він зробив це на шостому засіданні із розгляду Конвенції ООН про заборону або обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї. Ось, за його словами, все більше і більше новітніх технологій застосовується у військовій сфері. Це штучний інтелект, звісно, це квантові обчислення, це хмарні технології, і у перспективі це може стати такою точкою нестабільності, це може змінити повний розклад сил у військовій справі, тому вже зараз людству важливо створити певний консенсус щодо певних питань, там налагодити певні цінності щодо цих питань, щоб завадити там увірній майбутній кризі. І в цьому документі він пропонує деякі конкретні заходи. І, наприклад, кажуть, що не можуть використовуватися такі види озброєнь для агресії проти іншої країни. Не можуть застосовуватися для того, щоб захопити територію іншої країни. Також принципово, як вказується в документі, принциповий момент – це те, що людина має повністю контролювати ці технології. А якщо, наприклад, у майбутньому може виникнути така ситуація, коли технології почнуть виходити з-під контролю, потрібно негайно припиняти їх розвиток. Тобто, знаєте, така наукова фантастика, здавалося, раніше ми дивилися про це в кіно, вже зараз це серйозно говорять в ООН. Мені зараз це нагадує фільм «Я робот» з Вілом Смітом. Трохи головне, страшно. Так, головне, щоб ніякий робот не вийшов із-під контролю. Але є і досить круті новини, тому що вчора відзначили, що 50 днів залишилося до зимової олімпіади. Як відзначали і чим особливий для вас був цей день? Ну, звісно, всі ЗМІ про це написали, всі випустили якісь картинки спеціально до цього дня. Тобто це така, знаєте, дата, що ось-ось вже свято наближається. От також відзначили цей день тим, що відкрили, вже офіційно відкрили базу для стрибків на лижах з трампліну, на якій будуть відбуватися змагання. І це, до речі, ця база стане найбільшою такою базою у світі. Також у комплексі, де будуть відбуватися змагання із фристайлу, почали вже виготовляти штучний сніг. От ця, до речі, база недалеко від нашої студії, буквально 6-7 кілометрів від нас. Тому приємно знати, що десь тут недалеко є сніг, тому що, на жаль, у Пекіні цей сніг немає. Також з нагоди цих 50 днів до початку Олімпіади в вище керівництво України приїхалося олімпійським об'єктами Пекіна, подивилися, як вони готові до змагань. Наприклад, віце-прем'єр держави КНР Хан Чжен здійснив таку поїздку. Ну, все нормально, ніяких таких неприємностей не виявилося, але він виступив із заявою, який нагадав, що головним на цій олімпіаді це буде гарантування безпеки від ковіду, і тому це першочергове завдання – гарантувати, щоб все було нормально, щоб змагання відбулися без ексцесів, і тоді вони будуть і яскравими, і успішними, і запам'ятаються усі. Клас. Олександр, ти казав, що після нашого ефіру ти одразу плануєш додому. Це правда? Звісно. Круто. Я можу підказати, чим можеш зайнятися. Досить близько, біля тебе є гірка, там 6 кілометрів проїхатися. Одна найвищих у світі. Будь ласка, відпочивайте. Олександр. Я би із задоволенням, але я думаю, там поки що туди не пускають, тому будемо чекати на Олімпіаду. Є варіант полетіти на Марс. Там теж вже знайшли льот, вже можна приїхати,
повідпочивати теж собі зиму, відчути, тому що у нас снігу досі немає в Києві. Ми вже чекаємо, чекаємо. То якщо у вас буде забагато, присилайте нам, добре? Ну, у нас в Києві немає. Ну, бачите, у нас насправді теж не падає. Так що будемо чекати разом. Добре. Беремося за руки і, так сказати, просто просимо у Святого Миколая, нехай він подарує нам трішки снігу. Нагадаємо, що сьогодні з нами був Олександр Ніколишин, як і завжди, зв'язок з Піднебесною, що п'ятниці. Дякуємо тобі, гарних вихідних. І вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео. Повірте, інформація така смачненька та актуальна, як гарячі пиріжки. І вкотре дякуємо вам за вподобайки, за ваші коментарі та за ваші підписочки. Продовжуйте в тому дусі. We'll be right back.